Ясно. Що нас тусі привезе? Це мами, це мами. Привезе. Червоні чоботи, чоботи, косівської роботи, роботи. Як нас туся взувала, взувала, ця діброва пала. Воду, вогонь. Скільки в цебрі водиці, водиці, скільки в дівчат правдиці, разом правдиці. Хто голосно так до неба? Отак от, не я б'ю. Не я б'ю.